Це головний лікар Староснянського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Ананіва. Вона отримала автомобіль для обслуговування 5 сіл із населенням у 1970 чоловік. Автомобіля давно на амбулаторії не було. Це Новоснянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. І добре, що виділили автомобіль. Керувати буде водій і обслуговуватиме близько 2000 населення. Це села Новоснянська, Чихи, Ілятка, Подоляни і Залізе. Додає, автомобілі плануються використовувати лікарями для відвідування хворих. Змінилися умови, в яких лікарі працюють. Лікарі зараз мають більше відповідальності перед пацієнтом. Це доступність до медичної допомоги пацієнтів, тому що за потреби лікар може під'їхати додому, оглянути, надати медичну допомогу. Два роки тому назад була прийнята спеціальна програма урядом щодо наведення покращення стану справ саме в галузі сільської медицини. Програмою було передбачено будівництво 27 амбулаторій у області нового будівництва і 28 амбулаторій до оснащення існуючих амбулаторій, які не потребують капітального ремонту, а потребують саме допоставки медичного обладнання, і, звичайно, для полегшення роботи лікаря автомобілі. За словами директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Якова Цуглевича, на нових автівках лікарі діставатимуться сіл, де немає ФАПів. Це 20 автомобілів, закуплені Рено, Дастер, вартість автомобіля 538 тисяч. Дуже важливо, тому що у нас 179 і транспорту в центрах ПМСД, в амбулаторіях взагалі не було. Це дуже важливо в сільській місцевості, тому що лікар зможе приїхати на виклик і в то село, де немає ні ФАПа, або є ФАП, але немає медичного працівника двічі на тиждень. До кінця року очікується ще 4 автомобілі підвищеної прохідності, додає директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Буде 4 автомобілі повищеної прохідності, це Toyota Land Cruiser. Вони будуть виділені через адміністрацію президента для важкодоступних районів області, там, де нема доріг, де доїхати тільки можна на джіпі. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.